Вот кто у нас теперь корпелит? І кожна команда підходить, бере призи. Здравствуйте. А это все? Больше никого нет у вас? Вы что, вдвоем? Дабл. Снимаем дабл. Двойной паровоз. Репи. Репи. Що ви не розмовляє взагалі? Репи. Не репу. У вас репи. То в нас ряби є? Репи. Репи. Ну то Славик нас саме більше. Ото слухайтеся його. Він у нас начальник. Давай наливай.